Протягом всього карантину я ретельно дотримуюся профілактичних заходів. Самоізоляція, дистанція, дезінфекція і так далі. Не тільки я, уся наша знімальна група. І так, карантин – це дійсно необхідний захід. Але окрім цього, він ще дуже зручний і вигідний у політичному сенсі. Доки ми з вами сидимо вдома і миємо руки, у парламенті продовжують ухвалювати закони, у Кабміні змінюють кадри, а на місцях готуються до виборів. Хто і як скористався карантином політично? Про це ми сьогодні говоримо. Мене звуть Дарина Романська, і це ток-шоу «Просто непросто». Отже, політичний аспект карантину. За цей період було прийнято чимало і політичних рішень, і сьогодні ми обговоримо, що могло відбутися під прикриттям карантину і чи відбулося. Але спочатку наголошу, що знімальна група і гості в студії дотримуються профілактичних заходів. Ми зараз без масок виключно на час ефіру, і щоб уникнути браку по звуку. І вас також наголошуємо і закликаємо бути відповідальними. Ще зауважу, що ми запрошували на цей ефір представників 5 найрейтинговіших партій. Але представники «Слуги народу» і опозиційної платформи «За життя» вирішили не брати участь у програмі. На фоні цього я особливо дякую тим, хто все-таки долучився до цієї розмови. І, власне, перше питання. Попрошу кожного з вас спочатку відповісти коротко. Карантин наразі ефективніший для здоров'я людей чи політики? Політики влади. Підкреслю. І ще хочу таке зробити. Я питаю не про необхідність, бо це і так зрозуміло. Так, карантин був необхідний. Але те, як він реалізований, що ефективніше все-таки? Для політики чи для здоров'я? Як ви вважаєте? Одна справа – війти в карантин, а інша справа – вийти з нього. І от саме зараз, під час того, коли цей карантин триває, ми повинні почути від влади, якими кроками буде забезпечено вихід з карантину і повернення до нормального життя. І все ж таки уточню, маючи те, що ми маємо на зараз, ефективнішим скористалися політики, чи це зберегло Я думаю, під час цієї передачі глядач зробить сам висновок після нашої дискусії, після нашого діалогу, після нашої розмови. От що значить запрошувати політиків. Дуже дипломатична відповідь. Давайте, можливо, ви конкретизуєте вашу думку. Добре, політика чи охорона здоров'я? Ну, по-перше, треба сказати, що я переконаний в цьому, що ті заходи, які були зроблені в рамках карантину, вони не є ефективними. Настільки люди очікували, і це мало б відбутися. Більше того, всі ці заходи, вони є трохи непослідовними і несистемними. Мова йде про те, коли в один день спочатку там дозволяють працювати магазинам, відкривають ринки, наступного дня все це закривається і встановлюються ще додаткові якісь обмеження. І цей перелік, його можна дуже довго продовжувати, але я думаю, що головне запитання в тому, хто цим скористався, да? Ну, зрозуміло, що це були такі певні запобіжні заходи для діючої владної політичної сили. Я це особисто розумію. І швидше за все вони хотіли цим скористатися. Але, на моє переконання, в них це не вийшло зробити. Навпаки, вони отримали великий мінус, тому що постраждав дуже сильно бізнес, особливо малий, середній бізнес. Підприємці зараз в розпачі, вони реально не знають, що їм робити. І навіть коли буде дозвіл вже виходити їм і працювати певним галузям, я переконаний в тому, що вони опиняться в ситуації, коли просто не буде заради чого працювати. Тому що купівельної спроможності немає, люди фактично залишились без засобів для існування, без фінансів, без якихось ресурсів. Все це вичерпалось. Що стосується людей, ну, зрозуміло, що карантин, мабуть, в якійсь частині виконав свою функцію відносно того, що ми не отримали якісь великі сплески поширення коронавірусу. Або не зафіксували. Або не зафіксували. Да, це теж ще треба з'ясувати. Або ще все попереду дійсно. Тому що багато хто вважає, що карантин – це був період, за яким почнеться вже нормальне життя. Ми маємо розуміти, що цього не буде. І все ж таки, ви не відповіли, казали коротко. І все ж, для політики чи для охорони здоров'я? Карантин більш вдалий? Ну, він вийшов невдалим для політиків, які хотіли, на мою думку, цим скористатися. Ну, приблизно, зрозуміло. Да. Ну, я можу сказати, що карантин був потрібен для того, щоб влада підготувалася для боротьби з ковід і для виходу з карантину. На жаль, влада ні
ні змогла не боротися з ковід, ні до сих пір не надала план, яким чином країна, яка на місяць, більше ніж на місяць застигла, буде виходити з цього карантину. Я вважаю, що влада повністю провалила цей процес, тому що все, що стосується боротьби з ковід, лягло на плечі волонтерів та місцевого самоврядування. Державна влада, на жаль, тут не спромоглася. А щодо виходу з карантину, ну, дуже боюсь того, що це буде хаотичний процес, і люди просто будуть самовільно виходити на вулиці, незважаючи на те, що є заборони. Для кого це було вдалим, ні для кого. Єдине, що плюс в тому, що ми змогли зберегти нас від якоїсь масової захворюваності, тому що наша система охорони здоров'я точно б не витримала того напливу, що був в Європі чи в Америці. Угу, добре. Коли попередній президент Петро Порошенко вводив воєнний стан у 2018 році, то йому закидали, що це спроба відтермінувати вибори. А в якому випадку карантин може відтермінувати вибори? Олександре, що скажете? Є така ймовірність, і, на мою думку, вона досить висока. Більше того, в мене в якийсь момент було таке відчуття, що цим обов'язково скористується провладна політична сила Володимира Зеленського. Але натомість я уважно слідкував за інтерв'ю, яке дав Олександр Корнієнко, це голова партії «Слуга народу», дзеркало тижня. І він якби недвозначно стверджував під час цього інтерв'ю, що все ж таки вибори відбудуться по плану. Тобто вони все-таки налаштовані в жовтні, на мою думку, їх провести. Для цього треба ще внести деякі зміни законодавчі, зробити, зокрема, виборчий кодекс і завершити реформу розпочату децентралізації, зокрема, затвердження територій громад. Я думаю, що вони все це будуть зараз робити. В принципі, це не такі серйозні кроки, які неможливо зробити в цій конфігурації в Верховній Раді. Тому я думаю, що ймовірність проведення виборів все ж таки висока, вона більш ймовірна, ніж якісь спроби відтермінування на наступний рік. Я думаю, що чітко зрозуміла партія «Слуга народу», що наступного року їм буде ще важче отримати якийсь рейтинг і зробити якісь здобутки в цьому плані, ніж в цьому році. Повністю підтримую Олександра, що для партії влади ідея, якомога швидше провести вибори, є досить важливою, оскільки чим далі, тим гірший буде результат. Ми разом з європейськими країнами, Україна входили в карантин, але зараз вже європейські країни виходять з карантину. І вже в Німеччині з 27-го працюють професійно-технічні навчальні заклади, з 4-го виходять четверті, дев'яті та інші випускні класи. Чітко зрозуміло, що відбувається, наприклад, в школі. Клас ділиться на дві частини, на дві групи, збільшується кількість вдвічі вчителів, формується в цих групах та дистанція, яка дозволяє забезпечити нерозповсюдження коронавірусу, тобто безпекові моменти, тобто конкретно робиться певне завдання. Що ми почули від Міністерства освіти? От в Україні навчального року вже не буде. Навряд чи діти сядуть за парти. Випускники точно не сядуть за парти. Як вони підготуються? Але я хотів би процитувати президента Зеленського, який на початку березня давав інтерв'ю Guardian і сказав про проблеми. Цитата. «Вони сьогодні кожного дня прориваються. Вибачте, як прищ у 18-річному. Ти не знаєш, де коли саме, як він з'явиться. Ти просто бігаєш, як на кораблі, всюди діри, і ти руками і ногами закриваєш це». Кінець цитати. І в мене тепер, я повністю погоджуюсь з президентом, для нього це новина. Але де тоді ті високооплачувані менеджери, які повинні займатися системним аналізом і стратегічним плануванням? І в результаті не треба бути таким менеджером високооплачуваним, оскільки ми прекрасно знаємо, що лютий місяць – це місяць, коли підвищується кількість захворювань гострих респіраторних. Це, як правило, захворюваність на грип і можлива епідемія грипу. І, як правило, на цей час потрібна велика кількість засобів захисту. А коли мова йде, а ми вже знали в лютому про те, що буде коронавірус, про те, що він є, і про те, що можливий карантин. І коли ми
погрипуть, є щеплення чи є ліки, то в даному випадку, коли немає ліків і немає щеплень, то ми повинні розуміти, що в рази повинно бути більше засобів захисту для лікарів і для мешканців. Що відбулось? Відбулось величезне вивезення засобів захисту в ті країни, які просто прогнозували і займалися системним аналізом. Далі ми почули про те, що на початку березня приймається рішення про заборону, але за декілька днів до цієї заборони офіційної письмової ще величезна партія в Європу була відправлена засобів захисту. Чим це відзеркалилось на території Кіровоградської області? Ми по кількісному показнику, незважаючи на те, що ми маємо найменшу одну з найменших кількостей населення серед областей України, входимо в десятку по кількості тих, хто захворіли. А по відсотку за медиків, які захворіли, ми взагалі ведемо першість на території України. Чому? Можна звинувачувати медиків, що вони щось не так зробили, але чи у них була достатня кількість засобів захисту? Всі, хто тут присутні, знають, що в перші ж дні громадські організації намагались спочатку захисні маски, зараз перейшли на захисні костюми для лікарів. Просто їх не було. Ми зустрічалися, до речі, з Валентиною у цій студії, коли говорили про саме волонтерський рух і про те, що саме волонтери і волонтерськими силами знову виїжджаємо ми у таких серйозних проблемах. Я хочу сказати з приводу двох цих ситуацій, 19-го року, да, воєнного стану і ситуації з карантином, це зовсім різні ситуації. Тому що, якщо ми говоримо про партію влади, для ми говоримо про перенесення виборів. Про перенесення виборів, закидали, а тепер просто обговорюють. Насправді треба розуміти, що для партії Зеленського проведення виборів потрібні були ще восени. Тобто вони хотіли навпаки, якомога швидше їх провести, перезавантажити повністю всю вертикаль влади. Але карантин їм з одного боку був плюс, тому що люди чекали від них якихось зростання весною, тому що весна вже ж прийшла, про яку вони так довго говорили, да, і вже друга весна, а нічого в країні не змінювалось. І карантин для них був змогою знову підняти собі рейтинг, да, і людей відволікти від тих проблем, які були вчора, на те, що є сьогодні. Але вони вдруге провалились, тому що вони провалили всі заходи, які повинні були зробити. І це зрозуміла кожна родина, тому що кожна родина сіла за свій власний рахунок без розуміння, що буде відбуватися далі. Тому навряд чи це було... Для них це була можливість, скажу так, на початку, але, на жаль, вони і цю можливість точно провалили. Стосовно рейтингу, пропоную про це також, зокрема, поговорити. Нещодавно група «Рейтинг» оприлюднила результати дослідження, згідно з яким рейтинг партії «Слуга народу» знизився. Власне, те, про що ми говорили. Ми звернулися по коментар стосовно цього до Олександра Дануци, намагалися витримати баланс. Це нардеп фракції «Слуга народу», якщо хтось не знає. І ми сподіваємося, що, можливо, ми ще отримаємо цей коментар от протягом до кінця програми. Але що ви думаєте? З цього приводу. Що ви думаєте з приводу оприлюднених рейтингів? Тому що стосовно «Слуги народу» ми вже поговорили, але ж у партії «Голос» також понизився рейтинг. Як ви вважаєте, чому? Ну, він і не був дуже високий, да, порівняно з партією «Слуга народу». По-друге, ну, завжди, знаєте, коли партія влади взяла там 70% на президентських виборах, потім вона взяла там 60% на парламентських виборах, то вся увага прикута до них. І весь інформаційний простір, він навколо них. У партії «Голос» немає ні телеканалів, ні олігархів, які фінансують. Тому дуже складно було серед цього інформаційного простору достукатись до своїх виборців або до своїх прихильників. Тому зрозуміло, що ті рейтинги, які оприлюднили, якщо я правильно розумію, про які ми говоримо, то вони відбувалися в січні-лютому цього року, і зрозуміло, що вони були ще не такі позитивними, як нам хотілося. Це по-перше. По-друге, наша партія, вона перші півроку намагалась допомагати партії влади, тому що підтримувала всі законопроекти, які були позитивними, а насправді були і позитивні законопроекти, які голосувалися в турборежимі, і критикувала або не голосувала за ті, які були негативними. Але, знаєте, дуже складно критикувати, коли вас 20, а в монобільшості там близько 300 депутатів, да, то дуже складно бути видимими серед них. А наш народ, ну, вони чують інформацію з телеканалів, які, на жаль, не належать і не причетні до партії «Голос». Олександре, так, ви хотіли прокоментувати рейтинг. Да. Дивіться, я думаю, що не варто зараз дуже сильно покладатись на рейтинги. Чому? Тому що, ну, неможливо зараз робити об'єктивну соціологію. Є цілий ряд причин. Одна з них – це карантин.
Тому я вважаю, я думаю, всі розуміють і всі погодяться зі мною в цій студії, що рейтинги партії влади, «Слуги народу», вони будуть лише падати. Чому? Тому що було зроблено дуже багато помилок, і вони були зроблені не зараз, не в цьому році, а ще в минулому році, тому що, якщо казати про економіку, на базі якої формується і соціальна сфера, і всі інші сфери життєво необхідні, освіта, охорона здоров'я, то там був допущений провал ще в четвертому кварталі 2019 року. Всі це розуміли, всі це бачили, але вийшло так, що відбувся спалах COVID-19, відповідно, зараз у влади з'явилась така можливість, і вони всіляко пробують списувати всі ці провали на цю епідемію. Наскільки їм вдасться, це, на мій погляд, не вдасться. Чому? Тому що вони, на превеликий жаль, порушили основні принципи меритократії. Що я маю на увазі? Що найбільш здібні фахові люди, вони завжди мають працювати у виконавчих органах. Незалежно від того, яка політична ситуація. І всі політичні сили, системні, вони це розуміють. Ну, ніхто не буде брати, там, скажімо, що у мене працювати в освіту або в галузі охорони здоров'я. Всі чудово розуміють, що є фахівці, спеціалісти. Президент – це більше політична посада. Розумієте? Да. А виконавча влада… Але ж рішення. Вона... Ми сьогодні ще поговоримо безпосередньо про роль рейтингу і президента, зокрема, тому що рейтинг «Слуги народу» за період карантину і, ну, трохи заздалегідь, коли були самі опитування, він знизився, але рейтинг Зеленського продовжує триматися. Це тому, що йдуть спроби відділити «Слугу народу» від президента Зеленського, з його боку, з боку Зеленського. Але навряд чи це буде мати успіх, тому що всі чудово розуміють, що більшість депутатів, яка потрапила в Верховну Раду, це люди, які пройшли виключно завдяки рейтингу Володимира Зеленського. Всі це розуміють. Чи спрацює це на цих виборах, наприклад? На місцевих? Так. Навряд чи. Навряд чи, тому що, по-перше, ну, я не хочу бути песимістом і скептиком, але я чудово розумію, що попереду в нас дуже важкі часи. І дуже серйозні іспити, я б навіть сказав, глобальні, які постануть перед цією країною. Тому що бюджету немає, ми розуміємо, що ніяких доходів великих не буде. Більше того, не буде навіть тієї дохідної частини, яка дозволить забезпечити всі соціальні стандарти, навіть на якомусь дуже-дуже мінімальному рівні. І зрозуміло, що це призведе до дуже серйозних потрясінь соціальних. І зрозуміло, що люди на це відреагують. Тому що в нас велика частина населення – це патерналісти, це люди, які звикли чекати, що держава їм все забезпечить. Ну, це правда, об'єктивна правда. Тому зрозуміло, що всі оці проріхи, всі оці проблеми, вони так чи інакше будуть виборцями, людьми перекладатись на діючу владу. І це правильно, і це об'єктивно. І, звісно, це призведе до дуже суттєвого падіння рейтингу. І була така позиція в партії «Слуга народу», я її чув неодноразово, що треба якомога швидше проводити ще й місцеві вибори. Але вони не скористалися цим. В них була така ейфорія і відчуття, що вони всесильні, і що далі буде тільки зростання, буде підйом, будуть якісь там реформи робитись, про які так заявляли всі. Всі так були налаштовані на це. Але при цьому вони не зробили елементарно. Вони не знайшли фахівців, людей, які дійсно ці реформи і всі ці перетворення можуть реалізувати. Практика. І за відсутності таких людей ми зараз фактично опинилися у розбитого, вибачте, корита. І далі невідомо. Якщо можна, ще додам з приводу того, що партія Зеленського також розуміє, що сьогодні вже не спрацює бренд, і тому вони намагаються і так змінений закон, виборчий кодекс, змінити максимально так, щоб прибрати обличчя, а залишити лише партійні гасла для того, щоб, ну, хоч щось взяти з того, що лишилося. Дійсно, зараз говорити про цифри зарано. Ми можемо говорити лише про тенденцію, а тенденція зрозуміла, тому що кожен день... Кожен тиждень партія влади якийсь сюрприз робить. І цей сюрприз оцінюється виборцями, і далі тоді вже це вже буде оцінка. Тобто це і шарик за джамки, це і я маю право на помилку. Хотілося б тих, хто має право на помилку, займаючи такі посади, посадити в літак, щоб до них вийшов пілот із надписом «Я маю право на помилку». Побачу, якби вони полетіли тим би літаком. Читаю от про початок роботи продовольчих ринків як величезне досягнення, що на цей час ми можемо бачити вже початок роботи цих ринків.
що не було зрозуміло ще на самому початку карантину, що вірус розповсюджується в приміщенні швидше і заразитись можна швидше, ніж на повітрі. Чому можна було продовольчі магазини закриті запускати в роботу, а ринки, де продають ті, хто виростив свою продукцію, оскільки зараз є проблема для збуту того, що вирощено, а це ж доходи сім'ї. Реально читаю ті умови, які дозволяють ринку працювати. Що тут нового, я не можу знайти. Чому не можна було прийняти це рішення ще раніше, оскільки зараз ми бачимо все одно, що ж до піку не дійшли. Тому такі і по Кіровоградській області впевнений, що будуть дані оцінки і проведено розслідування, чому у нас така кількість тих, хто захворіли, чому у нас кількість медиків, ми перші в Україні, повторююсь, але це дуже болить. Це чому, дуже важливо, ми далі про це чому, говоритимемо. Коли, давайте говорити відверто, Кропивницький втратив від рішень уряду і Верховної Ради в зв'язку з правильними змінами до бюджету за цей період 20 мільйонів гривень. Але водночас Кропивницький і інші органи місцевої влади зробили дуже багато, можливо більше, ніж робила центральна влада, бо без органів місцевого самоврядування не можна було б зробити всього того, що зроблено для медичних працівників. Коли збирається сесія міської ради Кропивницької, приймається рішення на виділення коштів медичним закладам, коли в об'єднаних територіальних громадах на території Кіровоградської області збираються сесії, виділяються кошти, то під час дії карантину обласною державною адміністрацією не було ініційовано прийняття обласною радою змін до бюджету, де окремим рядком стояла б сума і цільові видатки на боротьбу з коронавірусом і на оперативне вирішення питань. До цього часу цього не було зроблено. Єдине, що вчора, і дійсно це приємно відмітити, що обласна депутатська комісія погодила перерозподіл коштів, про які ми говорили ще півтора місяці тому, і виділені були кошти на Старовисоцький дитячий санаторій, який продовжить працювати, правда, виділено на 4 місяці, але, думаю, далі й буде. Дозвольте ще невеличку ремарку. Добре, пан Сергій невеличко. Дуже правильно сказав, я повністю погоджуюсь з ним, про очевидні речі, які не були зроблені. Але я хотів би додати, а що не було зрозуміло, що коли ще вірусу не було, умовно кажучи, на території України, що він буде поширюватись сюди через іноземців, через людей, які повертаються з-за кордону, що не можна було організувати тестування цих людей для того, щоб на тому начальному, ранньому етапі коли цих людей ізолювати, актуально. Виявити ці спалахи. А що, не було зрозуміло, що наші медики не забезпечені всіми засобами захисту на той момент? І що, не можна було притримати ті самі маски, респіратори, інші засоби, які побезпечили їх від зараження цією хворобою? Чому ми зараз зустрічаємо літаки і робимо з цього шоу? А тоді, коли це можна було дійсно зробити ефективно і якісно, цього зроблено не було. Про літак, тобто тут дуже багато запитань. Поговоримо. Дійсно, Олександре, на території Кіровоградської області коронавірус COVID-19 не виник сам по собі. Звісно, да, його привезли, так. І ми знаємо звідки. Я ще щодо ринків хочу сказати. Насправді ринки, це, знаєте, такі показові. Коли за 50 днів влада вчетверте приймає по ним рішення. Ми відкриваємо, через 10 днів закриваємо, відкриваємо, закриваємо. По-перше, це показує абсурдність прийняття рішень. Це перше. По-друге, постраждали і продавці, тому що ми бачили, яку кількість виробників викинули чи віддали за безцінь, да, товарів. А друге, вчора відкрили ринки, і всі заголовки статей були про те, що немає відвідувачів, тому що вже той час, коли у людей немає грошей, щоб іти на ті ринки і щось купувати. Тобто влада робить все, щоб просто знущатися щоденно над людьми. Ну, я більше скажу, до мене звертались підприємці, пам'ятаєте, був період цих несистемних, як я вже казав, дій, коли ринкам дозволили працювати, а там через день головний санітарний лікар Ляшко заборонив. Так от, люди викликали своїх робітників, які роз'їхали з села, закупили продукцію, товари. І потім вони просто були в розпачі. Ну як так? Що це за ігри? Ну це ж, вибачте, це ж не дитячий садочок, коли сьогодні кажуть «працюй», люди закуповують, вкладають останні гроші, розумієте, останні гроші вкладають в цю продукцію для того, щоб якось вижити в цій ситуації. А їм наступного дня забороняють. І кажуть, робіть, що хочете зі своєю продукцією.
Ви, Олександре, казали, що представники на місцях також впливають, зокрема, і на рейтинг глобальний. Мені от що цікаво. Як вам, от, власне, як представникам політичних партій, як ще до роботи нового губернатора? Андрій Балонь майже півроку на посаді, і є чи між вами діалог? Чи є якісь намагання, можливо, об'єднати зусилля, зокрема, і в контексті там боротьби із пандемією? Ну і, власне, чи впливає його робота на рейтинг партії? Я повернуся. Основне питання про діалог. Чи можемо ми, як ви оцінюєте роботу? Ви знаєте, я не хотів би зараз оцінювати роботу губернатора. Я думаю, це зарано ще робити. Але певні тенденції є. Ну, півроку певні тенденції досить пристойний термін. Ну, дивіться, що я можу сказати відносно діалогу. Ну, на рівні місцевого самоврядування в нас особисто ніякого діалогу немає. На рівні міського голови я знаю, що такі спроби відбуваються. Наскільки вони успішні, ну, я думаю, це краще питання поставити нашому міському голові. Відносно взагалі роботи нашого губернатора, ну, в мене таке враження, що він не асоціює себе із партією «Слуги народу». Ну, принаймні, я не помічав якихось там таких такого політичного забарвлення в його діяльності. Наскільки це добре чи погано, ну, це покаже час. Але поки що я не хотів би давати коментарі з цього приводу. Я думаю, буде час, ми проаналізуємо. Я розумію, що це не найзручніше питання, тому що потрібно бути дуже обережним у відповіді. Я говорю, в принципі, не стільки про оцінку роботи, скільки, ну, от ми ж маємо вертикаль влади. І ви люди, які безпосередньо працюють у цій сфері, саме ваша думка і ваша оцінка, вона, скажімо так, вона більш об'єктивна, ніж, ну, наприклад, там, з позиції простих мешканців, жителів Кіровоградщини. Валентина, що ви думаєте про роботу? Ми вже говорили багато про вертикалі, абсурдність прийняття рішень в період пандемії. Ну, я не думаю, що якось дуже відрізняються там дії тут на місцях. Ну, губернатор виконує те, що дає уряд. Ну, мабуть, так. Щодо діалогу, ну, те, що сказав Олександр, немає якогось особливого діалогу, але, можливо, його і не повинно було бути. Чи є діалог з місцевою владою, з мером? Можливо, є. Можу сказати, єдина моя претензія, вона, в принципі, до влади на території області, мабуть, і країни, я вже це озвучувала публічно, це замовчування реальної проблеми, яка є на сьогодні, тому що чомусь роки йдуть, а ми все повторюємо ту провину, яку зробила, яку колись радянська влада з Чорнобилем, тобто ми приховуємо реальні дані, ми не тестуємо людей, ми не говоримо відверто про те, що наші лікарі без захисту, і це робить ще більше проблем, тобто замість того, щоб ми об'єднували зусилля тут на місцях і робили щось разом корисного для нашого ж регіону, на жаль, ми чуємо лише суху статистику і про те, що у нас все добре. І про те, що з усіх усюд везуть і засоби захисту, і костюми для медиків, і при тому, як ви вже казали, у нас чи не найбільший в країні показник стосовно захворюваності саме медиків. Комплексну оцінку я не маю права давати, оскільки маю досвід роботи в обласній державній адміністрації. А мені б насправді було б цікаво. Майже 5-річний досвід роботи, тому можу говорити про конкретні позитиви або конкретні негативи. Наприклад, з позитивів це те, що обласна державна адміністрація продовжує розпочаті нами проекти в частині, наприклад, будівництва. Угу. Там, де є питання, про це відверто говорю, оскільки той же самий Старосудський санаторій ми вибудовували як вертикаль для дошкільнят, які сімей ризику, де є захворюваність на туберкульоз, коли в Світловодську це діти шкільного віку, а в Знам'янці реабілітацію проходять дорослі люди, то закриття Старосоцького дитячого санаторію для дошкільнят є неприпустимим в області, де ми займаємо друге місце в Україні по рівню захворюваності на туберкульоз. І діти повинні бути доглянуті. Не дай Бог, щоб повторилось те, що декілька тижнів тому, коли маленькі діти заживо згоріли в Бобринецькому районі. Це саме з цих сімей, тому для це болить дуже і це повинно бути. Можливо, комусь з нинішніх очільників області це не болить.
23 квітня в Україну прибув транспортний літак «Мрія». Він доставив 103 тонни медичного вантажу. Згодом народний депутат Олександр Герега написав листи меру Києва та нардепам Верховної Ради з пропозицією купувати медичні товари у його компанії «Епіцентр-К». Також там було вказано, що ці товари доставлені в Україну саме літаком «Мрія». Те, що медичні засоби захисту опинилися на прилавках епіцентру, в Офісі президента пояснили тим, що літак доставляв не лише гуманітарний вантаж, але і комерційний. То що це було, на вашу думку? Невдалий піар чи конфлікт інтересів? Ну, саме з цього питання вже вчора народні депутати «Голосу» колеги надали запит на НАБУ та НАЗК, тому що тут є дві дуже вагомі проблеми. Перша проблема – це те, що народний депутат, який за законом не має права займатися комерційною діяльністю, з офіційної пошти народного депутата на офіційному бланку народного депутата розсилає комерційну пропозицію своєї комерційної структури. Це перше. І друге, яким чином, навіть якщо і везлась так само комерційний вантаж, можливо, були якісь домовленості, яким чином цей комерційний вантаж проходив кордон, яким чином отримував сертифікацію, яким чином сплачувались податки. Тому що всі ми знаємо, якщо це гуманітарний вантаж, то в нього є спрощена система, і чи не була комерційна структура, чи не мала цю спрощену систему. І третє, знаєте, ми вже робили запити на всі обласні адміністрації, і в нашу в тому числі, з приводу того, скільки ж все-таки отримують регіони реальної допомоги з центру. Тому що ми всі бачимо ці картинки з літаками, але щоб ви розуміли, з березня місяця ми ще не отримали жодної відповіді від влади, а скільки на регіон ми отримали з цієї гуманітарної допомоги. Жодної цифри на сьогодні нема. Не кількість тестів, не кількість захисту, не кількість нічого. Тобто жодної цифри нам конкретної не говорять. Тому що везли 10 мільйонів масок, потім їх оказалось наче мільйон, а скільки дійшло до регіонів, ніхто не знає. Везли ми мільйон тестів, потім їх оказалося 250, а скільки дійшло до регіонів, до лікарень, тому що їх ніхто не бачить. Яку кількість, ми не розуміємо, насправді приходить. Ми всі бачимо лише гарні картинки з літаками. Красивий піар, а що за цим? Мильна бульбашка, мабуть. Ну, і ще сам момент піару. Я думаю, що правоохоронні органи, я дуже сподіваюся, що вони все ж таки розпочнуть розслідування, тому що це вже переходить всі межі, це вже не просто піар, а це вже злочин, причому на державному рівні. Ми чуємо від влади те, що кошти є, а немає де придбати засоби захисту. Коли комусь вдалося зробити як комерцію поставку в Україну засобів захисту, то що треба зробити владі? Взяти і придбати, і передати це на лікарні. Чому цього не було зроблено? Хочу сказати, що сьогодні ранком отримав від нашого центрального штабу від інформації від керівництва фонду Порошенка про те, що наступного тижня в область буде поставлено 700 захисних костюмів, які будуть передані лікарям Світловодську, Знам'янці, Олександріїв, Кропивницькому, Малій Висці, Добровеличківці. Наголошую, передані, а не продані. Це важливо. Також не можу не прокоментувати цю ситуацію з літаком. Ну, я вже висловився, в принципі, що це однозначно був політичний піар, причому недолугий, на мою думку, коли намагаються з прибуття літака зробити якусь перемогу над коронавірусом або вирішення там всіх глобальних проблем, ну це виглядає як мінімум смішно. По-друге, про що я хотів би сказати, ну ситуація з епіцентром, вона взагалі є незрозумілою, тому що кожен, хто хоч раз був в епіцентрі, він чудово розуміє, що це гіпермаркет, де продають не лише засоби гігієни, там і будівельні матеріали продають, там і електроніку продають, вже і продукти харчування там скоро будуть продавати, або, мабуть, вже там вони є там частина, да, продають. Да. Тому, звісно, що в інших підприємців малого, середнього бізнесу це викликає як мінімум обурення. Чому великі мережі можуть великому бізнесу це дозволено, а малому бізнесу не можна цього робити? Це такий під заборону. Гібридний формат карантину. Да, як мінімум. По-друге, от пан Сергій абсолютно правильно сказав, що немає масок, немає іншого обладнання, треба закуповувати. В мене інша позиція. Ну, обладнання, щоб виробляти ті самі маски, коштує близько 100 тисяч доларів.
При тому, що собівартість цієї маски близько 5-6 гривень. І багато підприємств комерційних вже, в принципі, зайнялися виробництвом цих масок, засобів захисту. Чому на державному рівні не можна організувати ці процеси послідовно, системно, для того, щоб зробити якісь підприємства, для того, щоб зараз створити робочі місця, де люди могли б виробляти продукцію, яка дуже необхідна на сьогоднішній день нашим лікарям, нашим громадянам. Чи це не є державницька позиція, і чи це не є тим підходом, на який очікує на сьогоднішній день наші люди, громадяни, які в більшій частині можуть опинитися без роботи? Тобто це теж дуже велике питання, тому що будь-який державник, людина, яка працювала там в виконавчих органах влади, вона чудово розуміє, що перше, що треба зробити, це дати людям роботу. Для того, щоб піднімати ВВП, для того, щоб створювати робочі місця, має безпосередньо приймати участь держава на всіх рівнях. Але нас, цього не відбувається. У нас вже залишається не так багато часу, але є ще питання, яке просто не можна поставити, бо, відверто кажучи, самі цікаво. Ми сьогодні тут говоримо про те, хто як скористався карантином. Ситуація, яку ми обговорювали тільки що, цілком підходить під цей опис. Але, окрім того, у період карантину було прийнято чимало кадрових рішень і політичних рішень. Зокрема, було прийнято і закон про ринок землі. Ми пам'ятаємо чисельні акції протесту до карантину із цього приводу і довго обговорювали цей законопроект, і приймали правки. Під час карантину масові зібрання людей, вони ж заборонені. Зручно, правда? І оп, його одразу вже прийняли. Це просто збіг? Як ви думаєте, Оксана? Звісно, не збіг. Його не просто прийняли, його вже і підписав президент. Незважаючи на застереження, заперечення і розуміючи, що більшість людей, громадян України, не підтримують такий підхід. Чому? Тому що це створює реальні загрози і небезпеки відносно того, що землі наші сільськогосподарські, вони ще більше будуть сконцентровані в руках агрохолдингів. Це основне є застереження. І цей закон, він же не запобігає цьому. Він навпаки, він створює такі можливості, він створює таке середовище, де ці процеси рано чи пізно, через 2 роки, вони нібито відтермінували, але ці процеси будуть тривати. Більше того, іноземці рано чи пізно отримують нашу землю, тому що на сьогоднішній день дозволяється її закладати в банки. Банки можуть бути іноземними. І зрозуміло, що вони цим скористаються. Ну всі це розуміють. І я переконаний, що і Зеленський це розуміє. Але є певні обставини, швидше за все, через які він не може не підписати і не прийняти в стінах Верховної Ради цей закон. І ці обставини ми з вами розуміємо. Це МВФ, це певні структури олігархічні, які наполягають на цьому. Але я не думаю, що зараз навіть кредит МВФ дуже допоможе нашій економіці, яка дуже розбалансована є на цьому етапі. І найголовніше – кредит МВФ треба правильно використати. Ті кошти, які зараз передбачені програмою МВФ, вони вже закладені в держбюджеті. Тобто їх не можна пустити на розвиток. А ще не факт, що вони будуть. І це не факт, що вони ще будуть. Тема. Да. Пане Сергію, що ви думаєте про цей закон у такому вигляді, як його прийняли? В цьому законі, при прийнятті цього закону, були поставлені можливі на той час запобіжники для того, щоб уникнути тих проблем, про які зараз говорив Олександр. Але прийняття цього закону саме зараз, дійсно, це одна із вимог МВФ, оскільки без цього Україні загрожував би дефолт. Це ж треба було так допрацюватися, що президент України виходить на трибуну Верховної Ради і говорить про те, що ненадходження по січню-лютому склали 16 мільярдів гривень. Дивимось березень. В березні не надолужили надходження до державного бюджету, а ще менше стало, тим більше, що коронавірус і плюс ото і в місцевих бюджетах є недонадходження. Тому прийняття цього закону дає можливість сподіватись на те, що бюджет буде працювати. Цитую, сьогодні фінансові потреби нашої держави, станом на сьогодні, становлять у цілому 644 мільярди гривень. Частково ми гроші ці візьмемо з бюджету 300 мільярдів, а ще потрібно знайти 346 мільярдів. Це погашення державного боргу України. Тобто реально навіть тих коштів, які прийдуть з Міжнародного валютного фонду, не вистачить для того, щоб вирішити повністю питання.
А те, що є проблеми, і, зокрема, проблеми в енергетиці, про це теж треба говорити. Це не просто прищ, який вискочив як 18-річного. Це проблема, яка зараз існує в Україні, оскільки зупинення двох енергоблоків на атомній електростанції через те, що не можна регулювати використання електроенергії в час пік в день і зменшення використання в ніч, при тому, що гідроелектростанції не регулюють, не можна регулювати в оперативному ручному режимі, тому що безсніжна зима і мало води, а атомні електростанції не можна на 2 години включати чи на 2 години виключати. Ми пережили Чорнобильську трагедію, розуміємо, що це таке. Ось де ще повинен уряд сказати, яким чином буде здійснюватись баланс енергоринку для того, щоб у нас не було блекауту. Це ще одна проблема, про яку варто говорити, про яку вже зараз говоримо. Я хочу додати, да. Наша партія йшла на вибори з тим, що ми за відкритий ринок землі, за чесний ринок землі. Але ми не голосували в першому читанні, тому що той законопроект, який був внесений, це був повний абсурд, а не ринок землі. Наші депутати активно працювали, внесли чимало правок, майже всі вони були прийняті. Це і правка про заборону, заборону продажу землі в 50-кілометровій зоні від кордону. Це і зменшення концентрації в одні руки об'єму землі. Але ми точно не підтримуємо те, в який спосіб це приймається. І мені здається, що реформи повинні робитися не під тиском МВФ за гроші, які ми хочемо отримати, а вони повинні правильно і фахово напрацьовуватися і прийматися в демократичний спосіб. Друзі, на завершення хочу поставити таке питання, але попрошу дуже лаконічно на нього відповісти. Про вихід, власне, із карантину. Що буде після 11 травня? Цього тижня уряд оприлюднив план виходу з карантину. Як ви його оцінюєте? Ну і, власне, як кожен з вас у контексті ваших політичних партій, ваші плани після карантину? Ну, я можу сказати, що і план виходу карантину, і той план уряду, який вже представив нам уряд, це реферати трічників в школі. Це дуже, дуже соромно, що наша влада сьогодні таке презентує, тим паче на найвищому рівні. На мою думку, що немає ніякого плану. На сьогодні влада діє хаотично. І, на жаль, мені здається, що вихід з карантину так само буде хаотичний. Тобто вже завтра люди будуть виходити, тому що їм треба, якщо люди не бачать підтримки і шляху виходу від влади, то вони це будуть робити самостійно. Як все це і роблять, тому що ми бачимо, що вже відбувається на вулицях. Тому, на жаль, ми бачимо, що відбувається в європейських країнах, ми бачимо чіткі цифри, чіткі дати, що послідовно і за чим повинно відкриватися, і, на жаль, ми цього не бачимо у нас. Неоднократно наша партія надавала свої пропозиції, починаючи ще з березня місяця, про гнучкий карантин, про масове тестування. Більше того, ми напрацювали законопроекти, які нам обіцяли, що вчора будуть винесені в сесійну залу, але, на жаль, вони навіть не були винесені на розгляд Верховної Ради. Пане Сергію, як ви оцінюєте план виходу із карантину? Одне зрозуміло лише, що після 11 травня буде 12 травня, і це точно. Щодо логічно. Того, яким буде це 12 травня, то, по-перше, в Україні колективного імунітету на коронавірус не вироблено. Пандемія на цьому не завершилась. Відбувалась ізоляція людей, які вийдуть 12-го числа на вулиці. Будуть всплески, спалахи цих захворювань, і треба бути до цього готовим. Треба бути готовим про те, що в осінь знову можливе повторення, і яким чином ми будемо готові до цього. Треба розуміти, що буде з тими, хто втратив роботу, хто втратив дохід, яким чином вони будуть забезпечені. І реально, от підтримую Олександра, дуже таки гарно змальовано, виходить 12-го працівник на роботу, на своє підприємство, а роботи то немає. Уряд вирішив, що за кордон випускати будуть по якихось дозволах на термін понад 3 місяці і при певних умовах. А коли людина хоче виїхати на місяць, цього вже не можна. Тобто те, до чого ми йшли без віз,
практично самоізоляцію зробила Україна, український уряд для українців, або намагається зробити. І тому реально зрозуміти, чому на 3 місяці можна їхати, а на 1.5 не можна. Ну, угу. Я відповіді не дам. Олександр, підтримую і пані Валентину, і пані Сергія, і пана Сергія. Плану немає як такого. Те, що ми бачимо, це абсолютно недолугий, непрофесійний документ, як, в принципі, і більшість тих законодавчих новел, які, на жаль, приймалися і продовжують прийматися на рівні Кабінету міністрів і Верховної Ради. Але найгірше це те, що немає навіть спроб вирішити найголовнішу проблему економічно. Це те, про що говорив пан Сергій, що люди, то по суті, залишаться без роботи після карантину. І тут треба шукати відповідь, як створити робочі місця, як зробити перезапуск економіки, про який так багато говорять, але для цього не закладено жодних підстав, для цього не створено ніяких середовищ, не забезпечено належне фінансування для того, щоб зробити цей перезапуск. Оце найжахливіше. Тому що найстрашніше, на мій погляд, це не сама пандемія. Зрозуміло, що це загроза для людства. Але її наслідки, вони можуть бути ще більш складнішими, ще більш глобальними, ніж сама пандемія. Тому що без економіки, без ВВП не буде в нас ні соціальної сфери, ні пенсій, ні медицини, ні освіти. А МВФ нас не буде забезпечувати грошами безкінечно. І той транш, який вони хочуть нам дати, але поки що ще не вирішили. Він вже розписаний, його немає. На економіку він не піде, на розвиток він не піде. Що ми будемо робити далі? Без робочих місць, без підприємств, без промисловості. Ось на це питання зараз треба шукати відповідь, причому негайно. І має робити це, звісно, влада. Але вони цього не роблять. Оце мене обурює особисто. Я розумію, що з такими підходами нас чекають, на превеликий жаль, дуже важкі, дуже складні часи. Ну, не втішні прогнози, звісно, але принаймні проінформовані і озброєні маємо це враховувати. Дякую вам за розмову. Глядачам дякую за увагу. Бережіть себе і своїх близьких. Будьте здорові. Це було ток-шоу «Просто-непросто». Я, Дарина Романська. Побачимось рівно за тиждень.